зацікавить ця тема вас. Отож, долучайтеся і розпочнімо. Ну, перш ніж ми розпочнімо безумовно із самої статистики, хочу вас запитати, чому вас зацікавила ця тема як науковця, демографічна картина Черкаської області, як давно ви нею почали займатися? Ну, які щабліж, скажімо, професійної діяльності пройшли для того, щоб проаналізувати і дійти до якихось висновків? Будь ласка, дякую. Ну, до речі, цією проблемою ми займаємось давно, і займаюся не тільки я. У нас на початку 2000-х років в нашому університеті виник центр гендерних досліджень. Спочатку він працював лише як історична секція, а на сьогоднішній день ми розвинулися у потужні гендерні студії. На сьогоднішній день наш центр об'єднує величезну кількість фахівців із різних наукових галузей. Це і соціологи, і історики, і психологи, і педагоги. Тобто ми займаємося, можна сказати, міждисциплінарними дослідженнями і в тому числі демографічним становищем в Черкаській області, зокрема, тому що воно і безпосередньо пов'язано із гендерною проблематикою. Угу. Тобто ви доволі тривалий час разом з колегами цим займаєтеся, і цією проблемою займаються тільки жінки чи чоловіки? Чи у вас гендерний паритет в цій тематиці? Гендерного паритету, на жаль або на щастя, в нас немає. В нашому гендерному центрі наразі виключно жінки, а чоловіки так морально підтримують. Ага, зрозуміло. Ну, тоді перейдімо до нашої основної тематики. Озвучусь трішки статистики, вона відносно свіжа. Станом на червень минулого року в Україні жінок більша кількість, ніж чоловіків. Про це повідомили у Державній службі статистики. Ну і далі статистика безпосередньо сама у структурі населення України за статтю 53,7%, що відповідає 22 мільйонам 658 тисячам, складають жінки і 46,3, тобто 19 мільйонів і 558 тисяч складають чоловіки. Загалом чисельність постійного населення України станом на 1 січня 2018 року становила 42 мільйони і 216 тисяч осіб. Я так розумію, що в Черкаській області така сама диспропорція залишається. Приблизно така сама картина. У нас на сьогоднішній день станом на 1 січня 2018 року кількість постійного населення в нашій області 1 мільйон 216 734 особи. І абсолютно вірно ви сказали, що у нас десь приблизно 54% це жінки і відповідно 46% це чоловіки. Більшість населення проживає у нас у містах, це приблизно 57%, і відповідно 43% це жителі сільської місцевості, сільських населених пунктів. Так. А чим, на вашу думку, пояснюється така диспропорція статей в Україні і в Черкаській області? Цьому є якесь наукове підтвердження? Є якісь причинно-наслідкові зв'язки цієї ситуації? Ну, а взагалі, якщо говорити про диспропорцію, то дійсно вона помітна як в Україні, так і, зокрема, в Черкаській області. Якщо ми будемо говорити про наш регіон, то у нас така диспропорція. У нас на тисячу жінок припадає 848 чоловіків. Тобто ми з вами можемо говорити, що в Черкаській області чоловіки нерівним чином розподілені. Так, і якщо так вже говорити, то ця диспропорція, вона різноманітна за віком. Дивіться, народжується, ну так біологічно обумовлено, народжується завжди більше хлопчиків. Тобто десь приблизно на 100 дівчаток у нас завжди стабільно народжується 106 хлопчиків. Так, наприклад, протягом минулого року у нас на 52% хлопців ми мали 48% дівчат. Але дивіться, із збільшенням віку демографічної групи збільшується і кількість жінок. Ну, а в минулому році, наприклад, максимальна чисельна рівновага між чоловіками і жінками була зафіксована у віці 35 років. Що я маю на увазі? Тобто у нас на Черкащині на тисячу жінок 35-річного віку припадає майже стільки же 35-річних чоловіків. Угу. А ось після 35 років у нас статистика кардинально змінюється. Кількість чоловіків зменшується? А жінок збільшується. Дивіться, якщо ми візьмемо вік 35-39 років, у нас на тисячу жінок припадає 983 чоловіки. А якщо ми візьмемо солідний вік, 70 років і старше, то у нас отут уже на тисячу жінок припадає всього-навсього 450 чоловіків. Угу. Це пов'язано якраз з тим, що
у віці від 20 до 60 років у нас жінки помирають утричі рідше, ніж чоловіки. Це біологічно якимось чином обумовлено, це обумовлено якимось певними соціальними стандартами, що відбувається в житті. Це обумовлено тим, що жінки більше бережуть себе, бо в них якийсь материнський інстинкт, вони берегині, вони мають оберігати і продовжувати рід, а чоловіки більше ризикують, і в зв'язку з чим з-поміж них, напевно, більше смертності. Абсолютно вірно, так, тільки доповню, наприклад, на першому місці серед причин смертності і у чоловіків, і жінок, це хвороби системи кровообігу і системи кровообігу... Ну, напевно, онкологічні захворювання. Так, і новоутворення. А ось у чоловіків на другому місці це зовнішні причини смерті. Угу. Дійсно, ви абсолютно вірно кажете, жінки, вони більш є уважними і до свого здоров'я, і більш відповідальними до свого життя. А якщо ми подивимось на статистику, то дійсно причини смертності, вони пов'язані із статтю. Протягом 2017 року жінки, наприклад, у 4 рази менше гинули від зовнішніх причин. Тобто ми можемо з вами говорити, що, ну, наприклад, жінки у 6 разів менше гинуть від алкоголю, ніж чоловіки. Жінки є більше стресостійкими і психічно стабільними, до речі. Що, до речі, дивно, адже з-поміж чоловіків здебільшого є представники таких професій, як рятувальники, як військові, як поліцейські, де їхня професійна діяльність пов'язана із надзвичайною стресостійкістю. А ви кажете, що жінки більш стресостійкі? Чи це в побуті здебільшого проявляється? Я не думаю, що це проявляється тільки в побуті. Тут вже працюють певні гендерні стереотипи, які є професії суто жіночими, які є суто чоловічими. Але дивіться, така сумна статистика. На один жіночий суїцид в Черкаській області припадає 3 чоловічих. А якщо ми поглянемо, наприклад, на цю статистику в межах усієї України, тут на один суїцид приходиться 5 чоловічих. Чоловіків 9 разів частіше у нас гинуть від хвороб, які були пов'язані, нервових хвороб, дегенерація нервової системи, яка була пов'язана із вживанням алкоголю. У 1,5 рази частіше вони гинуть від хвороб, ну, загальної нервової системи. Ну, на мою думку, це все ж таки більше пов'язано із гендерними стереотипами, які існують в нашому суспільстві. Тому що дія гендерних стереотипів, вона ж не заключається лише у розподіленні, да, соціальних ролей, що є суто жіночою справою, що є суто чоловічою справою. На мою думку, гендерні стереотипи, вони дуже глибоко вкорінюються в наше з вами життя, впливають на спосіб життя, на наше з вами здоров'я і навіть на тривалість життя. Якщо ви подивитесь, наприклад, на наше суспільство, то ви абсолютно вірно говорите, що наше суспільство, скажімо так, дуже схвально ставиться до агресивної, ризикованої чоловічої поведінки. Угу. Звідси ми маємо таку високу смертність від зовнішніх причин. Окрім того, наше суспільство доволі поблажливо ставиться до шкідливих звичок чоловіків. Наші чоловіки не вміють адекватно виявляти свої емоції і почуття, бо це буде засуджуватися, бо це ж не чоловіча справа. І звідси ми маємо те, що у нас чоловіки в середньому на 10 років живуть менше, ніж жінки. Ну, от я би хотіла, щоб ми... наше суспільство більше говорило про те, у який спосіб оту статистику, яку ви оприлюднені, і взагалі такими науковими дослідженнями, які займаються ваші колеги, вчені, аби воно ставало корисним в нашому житті, аби робилися висновки з цього, і, ну, відповідно, якісь, можливо, тренінги влаштовувалися для чоловіків, які мають такі професії, де надзвичайно висока зона ризику. Однак, напевно, це не на часі зараз, чи, можливо, чим зараз цим займаються, але дуже мало, чи на це не виділяються кошти? Яка ситуація, можливо, цим займається? Я вам хочу сказати, що дійсно кошти на це не виділяються, більше того, про це не говориться, і про це, ну, майже ніхто не думає. Ми, наприклад, із моїми колежанками в основному що робимо? Ми проводимо дійсно і тренінги, і безкоштовні просвітницькі акції, заходи, але це в основному спрямовано вже на молоде покоління, на
учнів старших класів і на наших студентів. Бо оскільки саме у боротьбі з гендерними стереотипами ми закладаємо засновки не тільки, скажімо так, гендерної рівності, але і, перш за все, здорового суспільства. Безумовно, але ця статистика, яку ви озвучили, що у віці 20-60 років смертність чоловіків утричі вища, ніж жінок, вона, безумовно, має насторожувати все суспільство і, безумовно, має насторожувати наших владців. Але якщо ми будемо аналізувати програми наших владців, які кудись балотуються, то, певно, ми не знайдемо там відображення цієї проблематики, про яку ви кажете. Йде боротьба з наслідками. А мені здається, те, про що ви говорите, це є причина. От в корі ніхто поки що дивитися не хоче. Настане час, що ми почнемо дивитися, що в нас від 20 до 60 років чоловіки – це працездатне населення, це населення, яке здатне виконувати належно свою репродуктивну функцію і працювати належно. Вони втричі частіше помирають, ніж жінки. Абсолютно вірно. Якщо ми поглянемо на країни Західної Європи, там ситуація кардинально рідше. Там чоловіки чоловіки і жінки можуть поводити себе незалежно від своєї статі, так і реалізовуватися в суспільстві, не керуючись якимись гендерними стереотипами. І, відповідно, гендерний розрив у тривалості життя між чоловіками і жінками набагато менший, ніж в Україні. Але ми можемо говорити про певні позитивні демографічні зміни і в Україні, і, зокрема, в Черкаській області. Це збільшення очікуваної середньої тривалості життя при народженні. Дивіться, якщо на початку 2000-х у нас в середньому жінки жили 74 роки, то зараз в Черкаській області це вже більше 77 років. А у чоловіків тривалість життя збільшилась від 64 до 67. Тобто все одно чоловіки на 10 років менше живуть, ніж жінки. Зрозуміло. Ну, от я хочу продовжити нашу попередню тему про те, що чоловіки втричі частіше помирають у віці 20-60 років, вкотре акцентують цю увагу. От скажіть, будь ласка, от в цій ситуації свої корективи внесла війна на Донбасі, чи в мирний час оця тенденція і до того зберігалася у зв'язку з тим, про що я вже казала, що зазвичай у чоловіків частіше професія споріднена із ризиком, відповідальністю, це поліціянти, це працівники, військові, звичайно, і працівники органів безпеки, які часто піддають себе ризику, і їхня діяльність може спричинити тяжкі наслідки. Дуже слушне питання. Цей показник ніяким чином не залежить від політичної ситуації в країні. Так. Можна подивитися і прослідкувати статистику ще з 90-х років, він є стабільним. Тобто це приблизно 25 тисяч в Україні чоловіки щороку йдуть із життя якраз через зовнішні обставини. А вони можуть бути різними. Як агресивна, ризикована, небезпечна поведінка, вживання алкоголю і так далі. Тобто ми можемо говорити і про те, що от якщо вживання алкоголю, то десь посперечалися і закінчилося все так. Летальним наслідком так. І застосуванням холодної зброї. Так. Ми можемо говорити, якщо про ризик, то це можуть бути дорожньо-транспортні пригоди, знову ж таки, з летальним наслідком. Чи говорить це про те, що чоловіки менш відповідальні? Адже вони також в соціумі, вони мають родини, вони мають дітей, і ці діти можуть бути неповнолітніми, якщо ми говоримо про 20-60. Ми не можемо говорити, що чоловіки є менш відповідальними. Дивіться, це такі шаблони чоловічості, мужності в нашому суспільстві. Їх такими виховують. Uh-huh. Розумієте, така поведінка, вона схвалюється суспільством. Ось і все. У нас є певні шаблони поведінки для жінок і для чоловіків. Що пробачається чоловікам, не пробачається жінці. І навпаки. Це добре, що ми маємо таке парадигмальне стереотипне мислення, яке впливає на наш родовід? Звичайно, все дуже погано. А таке стереотипне мислення, воно не тільки так впливає на якість і тривалість нашого з вами життя. Взагалі, воно дуже обмежує сучасну особистість. Розкажіть, як? Це цікаво. Ну, дуже обмежує в тому, що, наприклад, сучасні реалії вимагають того, щоб
жінка, наприклад, працювала, так, реалізовувалася професійно і вносила свій економічний, робила свій економічний внесок у сімейний бюджет. Угу. Але з іншого боку, вона виховується як берегиня домашнього вогнища. Да? Тобто маємо так званий розрив шаблонів, да? Когнітивний дисонанс, як то кажуть. Жінка може відчувати певні кризи, що вона, наприклад, не ідеальна мати, не ідеальна дружина, не ідеальна господиня. Те саме стосується і чоловіків. Чоловік в українському суспільстві вважається успішним, якщо він реалізувався професійно і кар'єрно. Жінка, якщо вона реалізувалася в першу чергу як дружина і як мати. Це гендерні стереотипи, вони дуже обмежують сучасну суспільство. Ну, а насправді кожна людина має розібратися, напевно, так, в собі, з'ясувати, так, що їй ближче. Так. І є ж такі випадки, коли чоловіки в декретній відпустці, а мама працює. Так, звичайно, в нашому... І на цього не варто соромитися, правда? Звичайно, в Україні є такі випадки, але вони дуже рідкісні. І вони, як правило, ну, не схвалюються або засуджуються більшістю суспільства. Якщо, наприклад, ми поглянемо на ту ж саму Швецію, там чоловіки спокійно йдуть в декретну відпустку і за це ще отримують свою заробітну платню, у 100% з ними зберігається заробітна платня. А скажіть, пані Зоя, якщо ми говоримо про європейські стандарти життя в Україні, то, можливо, і колись і в цьому напрямку ми дійдемо до таких стандартів, що людині буде байдуже, якщо про неї думають інші. Вона буде розуміти, що хоче вона. Я сподіваюся, що ми впевнено йдемо в тому напрямку. Сподіваюся. Ну що ж, дякую. Нагадаю, Зоя Шевченко, кандидат філософських наук, доцент кафедри філософії і релігієзнавства Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького у нас в гостях. На сьогодні тема – демографічне обличчя Черкаської області і все, що з цим пов'язано. Пишіть у Фейсбук, телефонуйте, номер на екранах. Ми продовжимо. Ну, скажіть, будь ласка, пані Зою, якщо негативна динаміка щодо смертності людини залежить від статі, ми це вже проаналізували, розіблялися в цьому, то чи існують шляхи подолання цього явища? І знову ж таки тут хочеться сказати про державну політику. Певно, нашим владцям зараз не до розв'язання проблем цій царині, але все-таки цим потрібно займатися. Отож, якісь наукові чи соціально-економічні шляхи подолання цього явища? Важко сказати, де якісь такі глобальні шляхи. Дійсно, наша держава зараз цією проблемою не переймається. І тут, говориться, діло рук утопаючих, да, самих утопаючих. Тобто тут, в принципі, в першу чергу люди повинні боротися із гендерними стереотипами, бути самі уважними до свого власного здоров'я, до свого способу життя, незалежно від статі. Тобто самі слідкувати за собою, так? А в нас зазвичай це, і ви вже про це сказали, частіше роблять жінки. Так. Чоловіки набагато рідше звертаються і до лікарів, а якщо звертаються, то... вже запізно. Угу. На превеликий жаль, і це також проблема. А можливо, варто вдатися, знову ж таки, до гендерного балансу в тих професіях, які пов'язані з ризиком? Чи це неможливо штучним чином, штучним шляхом? Це не регулюється і це неможливо? Я не прихильниця гендерних квот. Гендерного квотування. Я вважаю, що це не вихід із ситуації. Я вважаю, що людина незалежно від статі має вільно обирати професію. Тобто вона повинна керуватися виключно своїми якимось здібностями і вподобаннями. На жаль, дуже часто жінки в Україні самі підтримують так звані ці гендерні стереотипи, наприклад, не йдучи в політику, вважаючи, що це суто чоловіча справа. Ну, до речі, в нас же на законодавчому рівні вже забезпечували квотність участі жінок в органах місцевого самоврядування. Я зараз про вибори. І навіть був такий цей принцип запроваджений на місцевих, на рівні законодавства про місцеві вибори і був апробований на попередніх місцевих виборах. Щоправда, далеко не всі партії дотрималися цього квотного принципу, що кожна третя особа в списку політпартій має бути іншої статі. Але от це добре чи ні? Бо буває ж таке, що жінка, ну, вона не спроможна, це не її, вона не хоче, а її туди затягли, щоб забезпечити цей квотний принцип. Абсолютно вірно. Гендерний паритет, він передбачає, да, співвідношення стати десь 60-40%. Але, на мою думку, при владі повинні бути фахівці, так, і вже в
ну, скажімо так, зовсім інша справа дивитися на стать людини. Тобто ми повинні робити, щоб жінки хотіли іти в влади і були справжніми фахівчинами, фахівчинями своєї справи. В цьому полягає основна задача – навчити жінок користуватися своїми власними правами. Ну, от, до речі, в цьому контексті я хочу з вами продовжити нашу розмову, щоб Рада також має трішки такої загальної інформації, загальноукраїнської, я її принаймні озвучу. В нас з 22 мільйонів працездатного населення 14 мільйонів складають жінки. Про це повідомила представниця президента у Верховній Раді, народний депутат Ірина Луценко, нещодавно на своїй фейсбук-сторінці. Якщо взяти Україну, маємо таку статистику: 14 мільйонів жінок і 8 мільйонів чоловіків працездатного населення. Жінок на 6 мільйонів більше, і вони вимушені займати ніші низькооплачуваної праці. Нам треба заохочувати жінок використовувати свій потенціал на роботах з доданою вартістю в технологічних галузях, зазначила народний депутат. Крім того, за словами Луценко, жінки переважають і серед прошарку населення, що має вищу освіту. Про освіту. В нас більше жінок, ніж чоловіків із вищою освітою. Більше жінок з двома і трьома вищими освітами. Це потенціал, який може бути використаний, зазначила вона. В той же час, за словами Луценко, на керівних посадах із великим відривом лідирують чоловіки. Ну, от така знову несправедливість по відношенню до жінок. З двома і трьома вищими освітами, але займають ніші на низькооплачуваних працях. З чим це пов'язано? Це пов'язано із низькою самооцінкою, чи які є ще фактори, які впливають на зайнятість жінок високоосвічених українок? Так, ну я трошечки вас доповню. Наприклад, якщо взяти Черкаську область, то у нас дійсно студенток більше, ніж студентів. Тобто серед загального числа студентства у нас 55% – це все ж таки дівчата. Якщо говорити про ринок праці на Черкащині, то він є абсолютно гендерно нейтральним, ну майже 50 на 50. Тобто 55% серед найманих працівників – це у нас в основному, ну, це жінки. А якщо говорити про розрив у заробітній платні, так, то в Україні на сьогоднішній день він сягає 24%. Тобто, наприклад, середня заробітна платня у жінок в минулому році була 7900 гривень, це по Україні, а у чоловіків 10 400. Якщо говорити про Черкаську область, то тут у нас гендерний розрив в заробітній платі набагато менший, він 16%. У нас жінка в середньому отримує 6 900, а чоловік 8 200. В деяких сферах у нас гендерний розрив може сягати 35%, наприклад, у фінансовій і страховій діяльності. В освітній сфері, до речі, гендерний розрив у зарплаті невеликий – 8%. З цим ще це пов'язано? Дійсно, пов'язується це з тим, що в межах однієї професії у нас жінки займають нижчі посади, ніж чоловіки. Дивіться, якщо ми поглянемо на Черкаську область, то у нас керівників більше жінок. Тобто 68% керівних посад належить жінкам. І тільки 32% у нас займають чоловіки. Але що це за жіночі посади? Це дрібні посади, це посади 5-6 категорії. Якийсь головний спеціаліст, так, якщо ми говоримо про районну адміністрацію. Абсолютно вірно. А із збільшенням категорії посади у нас генеральний директор, директор, абсолютно голова вірно. Правління. Абсолютно вірно. Кількість жінок у нас значно зменшується. І ось на таких лідерських посадах у нас всього-навсього десь 13-14% жінок. З чим це пов'язано? Ну, пов'язано це, як правило, з тим, що вважається, ну, з тими ж самими гендерними стереотипами, так? Вважається, що чоловіки є більш здатні приймати, наприклад, управлінські рішення, а жінка більш здатна до виконавчої роботи. Теж самі жінки не бажають займати такі відповідальні посади, вважаючи, що це чоловіча справа. Це коли, власне кажучи, зародилося в нас в Україні, на Черкащині, чи це тривало століттями? Тому що, якщо ми пригадаємо Київську Русь, ну це я кудись залізла, так, дуже далеко, то княгиня Ольга і взагалі матріархат, і взагалі всі вирішальні речі у нас відбувалися від жінки. Я про княгиню Ольгу, християнство прийшло.
Ну, тут важко сказати, так склалося історично, культурно. Важко говорити, що взагалі на Україні був матріархат, так? Ви зараз берете окремі історичні постаті, але якщо брати загальну тенденцію, все ж таки у нас патріархатне суспільство. Угу. Патріархатне. Це добре чи ні? Чи ми маємо те, що маємо, і якщо нас не влаштовують наслідки цього патріархатного суспільства, то щось треба змінювати зі своїм, перш за все, мабуть, мисленням? Ну, звичайно, що в першу чергу із мисленням потрібно щось змінювати. Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день на Заході йде так звана третя хвиля фемінізму, яка говорить про те, що кожна людина має бути тим, ким вона хоче, і жити так, як вона хоче. Якщо, наприклад, жінку влаштовує її таке становище, то чому б ні? До речі, наше завдання донести так інформацію, донести те, що і чоловіки, і жінки мають рівні права, що жінка може і повинна користуватися своїми правами, але ж нав'язувати і насильно це робити, це вже ніхто не буде. Ну, знову ж таки, можливо, влада має якось стимулювати це, розвивати сучасну жінку, давати нові можливості. Можливості є, аби було бажання. Знову ж таки, опирається все в бажання, так? Ну, я думаю, так. Ми, от, напевно, маємо негативні наслідки радянського правління, де суцільно чоловіки ухвалювали управлінські рішення, були на керівних посадах, звичайно. А жінка, вона навіть, якщо ми подивимося старі фільми чи навіть старі світлини, то в радянський період було зроблено все для того, щоб жінка не почувала себе жінкою, а була просто таким соціальною істотою, абсолютно непривабливою. Абсолютно вірно. Єдина кар'єра жінки в Радянському Союзі, так, якщо так вже говорити, це кар'єра її власного чоловіка, та й бути матері своїм же дітям, і все. На цьому все завершилось. Ну і за роки незалежності України, я так розумію, що нічого радикального в Україні не відбулося, і ті жіночі рухи, які є, вони трішки такі крейзі, я про рух Femmes, а от такого серйозного об'єднання жіноцтва я й пригадати не можу. Рухи в нас є, і їх, в принципі, доволі багато, але вони доволі ліберальні. Угу. Тобто це така м'яка політика, і я думаю, що наразі вона дасть свої результати. Ага, з часом. Тобто... Звичайно, з часом вона абсолютно вірно дасть свої результати. Дивіться, на сьогоднішній день ми, наприклад, проводимо антидискримінаційну експертизу підручників. Коли в нас таке робилося? Ніколи. Це на рівні Міністерства освіти відбувається, так? Так, звичайно. А про що йде мова? Можете так відкрити завісу? Те, що ми здійснюємо антидискримінаційну експертизу текстового і візуального контенту, так, підручників, це і починаючи від першого класу, далі завершуючи останнє. Що мається на увазі? Виявляється, що в підручниках була відсутність дискримінації за ознакою статі, національності, раси і так далі. Раніше цього не проводилося? Не проводилося, наприклад, в основному, якщо ми відкриємо той самий підручник з історії або безпеки життєдіяльності, неважливо. Там в основному, скажу вам так, 90% – це чоловічі постаті. Угу. Жінка просто невидима. Ну що ж, є над чим працювати. Дякую, у нас реклама коротка, а після неї ми ще повернемося до розмови в цій студії. Жевір, ласуйте на здоров'я. Це Буковель – всесезонний курорт, який підняв економіку, соціальну сферу та людську гідність в цілому регіоні. Буковель збудований з дотриманням світових екологічних норм. Майстер-план курорту розроблений канадськими інженерами та екологами, які в своїх галузях є світовими лідерами. Тут дбають про ліс. За час роботи Буковелю висаджено тисячі дерев. З турботою про екологію у Буковелі збудовано найсучасніші австрійські очисні споруди, а воду можна пити з крану. Збереження природи, життя в гармонії з нею – це наша відповідальність перед майбутніми поколіннями українців. Відкриття нового сімейного бути кафе – це поєднання затишної атмосфери, яскравих емоцій та смачної європейської кухні. Насолоджуйтесь авторськими стравами щодня. Відпочивайте з родиною, друзями, запрошуйте бізнес-партнерів на ланчі
та приїжджайте смачно повечеряти в Бутер-кафе. Місто Черкаси, вулиця Максима Залізняка, 146. Бутер-кафе. Це Буковель. Місце спорту, активності, радості та здоров'я. 68 кілометрів гірськолижних трас, спортивні зали та мультифункціональні майданчики, бігові доріжки, спа-комплекси, басейн та озеро. Буковель – спортивна столиця України. Тут не лише підтримують спорт найвищих досягнень, а що не менш важливо, розвивають масовий спорт мільйонів для українців. Буковель реалізує десятки програм реабілітації, підтримки фізкультури, та здорового способу життя. А дитячий спорт є одним з пріоритетів, адже це майбутнє держави. Україна повинна бути здоровою та сильною. Приємно, коли з дитинства наша малеча обирає свій улюблений магазин, де є все для їхнього повноцінного розвитку. Чудові іграшки, комфортний одяг та взуття. Багато корисного для школи. У наших дітей завжди щасливе дитинство з магазинами дітства. Мамі, де що я кажу, що я хочу? Ми разом радіємо їхнім успіхам та перемогам. Місто Черкаси, Гранд Маркет на митниці, 2 поверх. Та бульвар Шевченка, 183. Навпроти ТРЦ «Липава». І як перевірити себе у державному реєстрі виборців? Для того, аби через інтернет перевірити, чи є ви у списку виборців України, необхідно у будь-якій пошуковій системі написати «Держреєстр виборців» та перейти за посиланням. У правому верхньому куті сайту ви побачите кнопку «Кабінет виборця». Натисніть на неї. Далі натисніть на розділ «Перевірка включення» та введіть свої персональні дані, прізвище, ім'я та по батькові, якщо воно у вас є, дату народження та адресу вашої електронної пошти. Потім оберіть зі списку регіон, де ви зареєстровані – район, місто обласного значення та населений пункт, район у місті. Далі натисніть «Так». Це означає, що ви даєте згоду на обробку ваших персональних даних. Коли ви ввели всі дані, натисніть кнопку «Перевірити вказані дані». Для опрацювання запиту необхідно вказати код підтвердження. Він повинен прийти на вашу електронну адресу. Введіть його в необхідне поле та натисніть кнопку «Відправити на опрацювання». Все, ваш запит надіслано. І результат ви одразу можете побачити на екрані. Часто запитують, як зупинити варварські вирубки українських лісів. За даними Євростату, щодня до 100 вагонів забороненого для експорту українського кругляку в'їжджають з України в ЄС. За обліком української митниці цей кругляк вважається дровами. Щороку 2 мільйона тонн цих дров на кордоні з ЄС дивним чином стають цінною діловою деревиною. Так нищаться ліси, а мільярди гривень розкрадаються. Зрозуміло, що без кришування владою таке не було б можливим. Але ще є і добрі приклади. На території Буковелю, де раніше лісгоспом було заплановані суцільні вирубки, за час роботи курорту висаджено тисячі дерев, а кубомаса лісу зросла з 1 до 1,5 мільйона кубометрів. Гарантую, ситуацію з варварськими вирубками лісів України ми змінимо після зміни цієї влади. Кандидат в президенти України Олександр Шевченко. Повертаємося до розмови в нашій студії. Програма «Експозиція. Прямий ефір». Добрий вечір всім. Я нагадаю, що спонсор нашої програми – Шполянський завод продтоварів, торгова марка «Жайвір». Цінуємо українське. У нас сьогодні тема – демографічне обличчя Черкаської області. Який вигляд має Черкаська область на тлі всієї України? Чому в нас жінок більше, ніж чоловіків? Які причинно-наслідкові зв'язки цієї ситуації? Що з тим мають робити самі жінки і чоловіки? А до чого, можливо, має вдатися уряд для того, щоб збалансувати цю ситуацію на рівні всієї країни? Зоя Шевченко, кандидат філософських наук, доцент кафедри філософії і релігієзнавства Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького у нас в гостях, і ми продовжимо з нею роботу. Закликаю вас телефонувати, номер на екранах, ну а також листувати до нас у Facebook. Ми продовжимо спілкування у нашій студії. Пані Зоя, я все-таки хочу повернутися до теми фаховості жінок і чоловіків. В нас, напевно, є розподіл
тих сфер, які вважаються суто чоловічими, ми їх назвали, це військові рятувальники, це працівники різноманітних органів держбезпеки, ну і є, певно, жіночі професії. У нас жіноча зазвичай освіта, так, я читала вашу наукову доповідь, жінки там домінують за керівними посадами, там зазвичай жінки директори шкіл, так, а хто більше займається наукою, жінки чи чоловіки, чи ви досліджували цієї статистики, от якщо навіть поглянути за вашими колегами? Ну, в принципі, мені здається, що тут більш-менш зберігається гендерний паритет, але якщо, наприклад, взяти Черкаську область, то взяти кількість аспірантів, то жінок трошки менше, 48% аспіранток. Якщо взяти докторантів, то докторанток більше, ніж чоловіків, 62%. Тобто в Черкаській області у нас серед докторантів переважають жінки. Ну це якщо брати взагалі сферу освіти, так? А якщо ж говорити про професійну діяльність, то в основному, звичайно, жінки в Черкаській області, в принципі, як і по всій Україні, вони більше задіяні у сфері обслуговування. В основному. Тобто у нас жінки по Черкаській області 97%, це поштова та кур'єрська діяльність. Заклади охорони здоров'я 82% тут працюють жінки. Ну, заклади освіти ми говорили 78%. Функціонування бібліотек, архівів, музеїв та інших закладів культури 73% це в основному жінки. Жінки, звичайно, працюють і на промисловості в Черкасах, але це в основному текстильна промисловість, тут приблизно 80%. І фармацевтична промисловість, це виготовлення різноманітних ліків, це десь приблизно 56%. Тобто має рацію все-таки Ірина Луценко, представниця президента при Верховній Раді, що жінки з двома-трьома освітами – це той потенціал, який ще потрібно використовувати, варто для цього щось робити владцям. Знову ж таки, напевно, тому що жінки, сидячи вдома зі своїми дітьми, зі своїм посудом, зі своєю кухнею, навряд чи… Вони, можливо, навіть з часом будуть соромитися, що «та в мене ж дві освіти, а я оце». Якось треба проводити роботу над собою? Проводили роботу над собою. До речі, в межах нашого університету, правда, в 2015 році ми Центром гендерних досліджень проводили анкетування серед усіх студентів на тему гендерні стереотипи сучасної молоді. Я вам хочу сказати, незважаючи на те, що наші студенти такі розумні і прогресивні, але рівень гендерних стереотипів у них зашкалює. Да, більшість студентів пов'язують якраз жінку із сферою послуг. Жоден студент не пов'язав жінку із роботою людина-техніка. Більшість наших студентів вважають, що жіноча логіка відрізняється від чоловічої, що чоловіки кращі управлінці, а жінки кращі виконавці, що для жінки головне вийти заміж і бути красивою. Так, справді? Так. Ой, скажіть мені, будь ласка, пані Зоя, а сфера медіа – це жіноча царина чи чоловіча? Тут важко. Не знаю, не можу вам відповісти на це питання. Не можу. Мені здається, мабуть, що якщо говорити про такі посади, да, як ведуча або журналіст, журналістка, то тут все ж таки, мабуть, лідують жінки далі. А якщо говорити про власників телеканалів, то тут, мабуть… Знову ж таки, чоловік. Так. Зрозуміло. Ну, давайте ще про таке поговоримо, про те, що середній вік жінок і чоловіків на Черкащині. От ви маєте там статистику, я бачу, що вона означає, ця статистика, ну, і в контексті демографічної картини Черкаської області. Так, на жаль, в Черкаській області дуже невтішна картина демографічна, в принципі, так само, як і по всій Україні. У нас відсутній природній приріст населення. Тобто у нас на 100 померлих на сьогоднішній день в Черкаській області лише 57 живонароджених. Що у нас відбувається із населенням? Наше населення старіє. У нас зменшується кількість дітей, підлітків і, відповідно, збільшується кількість людей солідного віку. А значить, і зростає наш з вами середньостатистичний вік. Якщо ми поглянемо на середньостатистичний вік черкащанки, то це 45 років.
Ну, я маю на увазі мешканки Черкаської області. Так. А у чоловіка це 40 років. Тобто ми говоримо, що можемо сказати, що середньостатистична мешканка Черкаської області старша середньостатистичного чоловіка на 5 років. Цей показник, він трошки варюється в залежності від місцевості проживання. У місті жінки трошки є більш молодими, тобто тут у нас середньостатистичний вік жінок 44 роки, у чоловіків 39 років. А от у міській місцевості середньостатистичний вік жінок і чоловіків збільшується. Там вже у жінок 47 років, а у чоловіків, якщо я не помиляюсь, 40-41 років. Ну, якщо така тенденція збережеться впродовж найближчого часу, то ми можемо отримати дуже невтішну картину щодо кількості населення більше того, області. Так, я вам хочу сказати, що ми її отримуємо. Це біда не тільки України, а навіть тих країн Західної Європи, які розвиваються. Змінюється картина світу на сьогоднішній день. Тобто це глобальні процеси, пов'язані з урбанізацією, з тим, що люди виїздять до більш великих міст, мегаполісів чи що? Не тільки. Це, скажімо так, змінюється ціннісні, змінюються пріоритети, змінюються індивідуальні цінності в кожної окремої людини. Якщо ви поглянете на західні суспільства, то там в основному сім'ї обмежуються народженням однієї дитини, хоча рівень життя у них дуже високий. Так, України. Тобто, ну, скажімо так, ніякі дотації з боку держави не змусять середньостатистичну німкеню народжувати більше однієї людини, однієї більше дитини. Так? Ну, це пов'язано, можливо, з надзвичайно високим рівнем відповідальності західного звичайно, соціуму. А в нас яка статистика? В нас, мені здається, дуже поширеними є випадки, коли родини з більш ніж скромними статками народжують багато дітей, особливо коли була така тенденція, пригадуєте, в попередні часи, попередні влади виплачували при народженні першої, другої, третьої дитини, і тоді було таке ганебне явище, коли на дітях просто заробляли. Абсолютно вірно, і це, скажімо так, зовсім неефективна політика, яка просто-напросто породжує, да, ну, скажімо так, збільшує дитячі будинки. Угу. Ось і все. Тому, на жаль, на сьогоднішній день, наприклад, я, як людина, яка займалася цією проблемою, досліджена, не бачу виходу із цієї ситуації. Я думаю, що демографічна ситуація в Україні буде погіршуватися. Буде погіршуватися? Звичайно, буде погіршуватися. Є прогнози, що десь років через 100 у нас залишиться десь 36 мільйонів населення. Зараз у нас скільки? 42? 42. Да, буде 36. Це і відсутність природного приросту, і це ви бачите, які в нас запущені міграційні процеси, скільки у нас іде відтік населення на захід. Тому, ну, хотілося б сказати, що причиною того, що в нас в Черкаській області більше помирає, аніж народжується, є соціально-економічний стан, є неможливість працевлаштуватися, особливо молоді, є занедбані села, які вимирають, і чим дуже часто маніпулюють різні українські політики. Можливо, якщо настане час і держава запустить все-таки механізм відродження українського села, то ми, українці, які... Ну, все ж українське почалося з села, правда ж? В них почне працювати їхній ген, і вони повернуться до своїх витоків, чи ні? Можливо. Можна, наприклад, поглянути на західні регіони України. Так, там дітонародженість, ну, там теж немає природного прирісту, так, але там в середньому на родину приходиться дві дитини. Але це пов'язано, в першу чергу, через те, що там родини релігійні. Угу. А тобто все залежить від ціннісних орієнтацій самої родини. Угу. Ну, а що в нас із сімейними цінностями, із інститутом сім'ї і шлюбу в Черкаській області? Скільки в нас шлюбів, скільки в нас розлучень? Була раніше така статистика, що в нас розлучень більше, ніж шлюбів. Шлюбів у нас на сьогоднішній день більше. Взагалі, хочу сказати, якщо брати всю Україну, то в середньому на рік у нас укладається приблизно, ну, в залежності від року, да, 300-350 тисяч шлюбів. При цьому ми маємо десь 100-150 тисяч розлучень. Якщо говорити про Черкаси і Черкаську область, то в минулому році у нас було приблизно укладено 6900 шлюбів. Але при цьому ми мали 4200 розлучень.
Тобто у нас можемо ми з вами говорити, що майже кожний другий шлюб розпадається. Так. Якщо говорити про черкаські родини, так, то у нас більшість родин все ж таки зупиняється на народження однієї дитини. Найчастіше у нас, до речі, у шлюб вступають дівчата у віці 20-24 роки, ну і чоловіки у віці 25-29 років. А дітей найчастіше на Черкащині народжують у віці 25-29 років. Тобто у нас, наприклад, в минулому році середній вік матері був 27,5 роки, що свідчить, що ми за цими показниками наближаємося до країн Західної Європи. Це добра позитивна тенденція. Вона, ймовірно, свідчить про те, що в нас почали народжувати жінки і більш старшого віку, так? Абсолютно вірно. І більш свідомо вже до цього. Тобто вагітність, вона планується. Тобто дитина є запланованою. Ви кажете, в середньому одна дитина народжується в Черкаській області? Так, більшість шлюбних пар на Черкащині обмежується народженням однієї дитини. І більше того, вам хочу сказати, що в минулому році 25%, ну трошки більше, ніж 25% дітей в Черкаській області народилися поза офіційним шлюбом. Тобто мати дитини не перебувала у шлюбних стосунках офіційно. Ну, це така статистика, як до неї ставитися, добре чи погано, чи нейтрально, це вирішують самі громадяни. Ну, але якщо право жінки народити дитину, то, напевно, ніхто її не має можливості обмежувати в цьому праві. А скажіть, будь ласка, в обласному центрі ця тенденція, вона на загал зберігається, як і скрізь по області, чи, можливо, обласний центр Черкаси чомусь виокремив з кількістю дітей? Така картина, вона зберігається всюди, як в містах, так і в селах. Ну, а скажіть, будь ласка, пані Зоя, чи спілкуєтеся ви з іншими колегами з інших регіонів України, є з колежанками, які також займаються тематикою демографії, тематикою гендерної рівності? Як там? Що там? Тому що я от коли спілкуюся з різноманітними владцями, які їздять, вивчають досвід місцевого самоврядування то до Івано-Франківська, то до Дніпра, то вони мені говорять про те, що Черкаси обласний центр теж старий, тому що якщо ми маємо інші обласні міста, Івано-Франківськ і так далі, це більш молоді міста, і так вони більш прогресивні, продвинуті. Яку проблематику, можливо, ви обговорюєте з вашими колегами з інших міст? Проблематика у нас одна наразі, так, це гендерна рівність, так, боротьба із гендерними стереотипами, залучення жінок, так, до влади і так далі. Я вам хочу сказати, що найпотужніші центри – це в Харкові і в Києві. Ну, але Черкаси наразі ми дуже відстаємо від всього, так мовити, провідного світу в цьому питанні. Тобто ми такі… Українського світу провідного чи взагалі? І українського в тому числі. Ага, зрозуміло. А чому ми відстаємо? У нас нема кому… У вас мало однодумців? Ну, можливо, ще не зовсім готові населення, да, сприймати ось такі цю інформацію нову. Угу. Не готові. Так, в основному люди говорять, що наразі є інші проблеми, які потрібно вирішувати. Якими вони переймаються. А насправді немає другорядних проблем, всі проблеми є першорядними, і їх потрібно розв'язувати всі одночасно. Ну, дивіться, пані Зоя, ви ж спілкуєтеся зі студентками, так? Це вже люди абсолютно молоді, вони нової генерації, вони народжені в незалежній Україні, вони не мають цього совєтського стереотипного мислення. Вони приходять навчатися до університету, отримувати вищу освіту. Ви з ними, до речі, спілкуєтеся? Навіщо вам вища освіта? А де ви будете її застосовувати? Чи ви покладете того диплома та будете на нього дивитися? Чи ви маєте намір будувати кар'єру? Як? В який спосіб? Вони мають дорожню карту своєї реалізації в житті? Чи вони йдуть для отримання вищої освіти, бо так сказали батьки? Студенти абсолютно різні. Комусь сказали батьки, хтось чітко намітив цілі, так? А хтось розуміє, що, можливо, не вдасться працевлаштуватися за диплом. Студентки абсолютно різні. Але я вам хочу сказати, що коли ми проводили оце анкетування «Гендерні стереотипи студентської молоді», то на питання, якби у вас був вибір іти працювати чи бути домогосподинею, половини опитаних дівчат відповіли, що вони краще сиділи вдома. Це студентки? Це студентки. І тоді вже тут дійсно постає питання, навіщо вам тоді вища освіта? Знайти чоловіка? Ну, знайти чоловіка можна, і не маючи вищої освіти, сидячи вдома, маючи гарний вигляд, але для цього гроші треба. Ну, якесь замкнене коло зачароване. Мені здається, що в нас і
планування, якщо говорити про Міністерство освіти, яке дає певну там квоту на можливість навчатися безкоштовно за рахунок держави, то якщо провести оцей аналіз, хто навіщо вчиться, то я думаю, що Міністерству було б простіше регулювати оцей ринок праці. Тому що ми отримуємо величезну кількість дипломованих спеціалістів, які не хочуть, не можуть, не мають змоги і так далі. Не мають змоги. Дивіться, на сьогоднішній день ринок праці, він перенасичений економістами, юристами і так далі. Тобто, по суті, державне замовлення воно є. Угу. Але випускники працевлаштуватися не можуть. Лише одиниці працюють за власною обраною спеціальністю. А скажіть, будь ласка, пані Зоя, чи проводите ви якісь круглі столи, їздите, можливо, до міністерства? Тому що це надзвичайно важлива тема. Насправді вона, ну, як на мене, лежить десь там поряд із духовними підвалинами будівництва будь-якої країни, будівництва будь-якої нації. Так, дійсно, що кожного року ми проводимо і силами нашого гендерного центру і круглі столи, і конференції. До речі, кілька років назад ми виграли державний грант. Ми проводили дослідження, це формування гендерної чутливості та толерантності у сучасному українському суспільстві. На виході у нас було декілька вагомих публікацій, це, зокрема, і словник гендерних термінів, які ми склали із моїми колежанками, і цілий посібник із гендерних стереотипів, яким чином їх досліджувати, яким чином з ними боротися. Тобто кожного року ми щось проводимо, залучаємо колег з інших вищих навчальних закладів. До речі, на сьогоднішній день ми співпрацюємо не тільки із колежанками в Україні, але і з колежанками, наприклад, із Білорусі. Угу. Тобто у них там, до речі, яка ситуація? Ще гірша, ніж у нас? Така сама. Ну, це, мабуть, така тенденція серед пострадянських країн. Загальна біда пострадянського простору. Пострадянського простору, так. Так, ну і вже на закінчення нашої програми повернімося все-таки до нашої Черкащини. От якщо ми говоримо про те, що в нас і жінок більше, ніж чоловіків, відповідно, пенсіонерів у нас також серед жінок 63%, так, я бачу, чоловіків 37%. І все це пов'язано з певними глобальними процесами світовими, і все це пов'язано з соціально-економічними певними напрямками роботи країни, то чи можемо ми от в себе тут вдома врегулювати якось цю ситуацію, чи вона регулюється природнім способом і будь-які там механічні, штучні регулювання не є можливими і не є доречними? Ну, тут, ви розумієте, і природня регуляція іде, але має бути все ж таки і соціальна регуляція, соціальні чинники. Я думаю, що нічого не заважає нашим людям жити довше і якісніше, та ми нічим не гірше від країн Західної Європи. Дивіться, середньостатистичний вік в Німеччині, у Великій Британії 82-85 років, в Японії. Нам потрібно піднімати життєві стандарти населення. Це основна причина. Уряд їх не буде піднімати, уряд з нас бореться із наслідками. Робить вигляд, що він бореться з наслідками. Пенсія там 50 гривень, кому 5 гривень, кому 100. Ну, то вже інше питання. Ну, очевидно, цим люди самі мають перейматися. Поясніть, що означає, от підвищувати свої соціальні стандарти? Ні, я маю на увазі, що держава повинна підвищувати соціальні стандарти, а людина, да, ну, якщо ми не можемо очікувати від держави так найбільшим часом, як то кажуть, покращення, то людина повинна бути більш уважною, наскільки це можливо, до свого власного життя і власного здоров'я. Угу. Тобто нести відповідальність, не махати на себе рукою, так, а намагатися вчасно реагувати на певні зміни, що відбуваються в її житті. Зверніть, будь ласка, увагу, що у нас дуже багато людей не доживає до пенсії. Я ж, ми говорили про це, що якщо візьмемо людей віком старше, ніж 70 років, то там на тисячу жінок приходиться лише 450 чоловіків. Це страшна статистика. Більш ніж вдвоє менше. А якщо говорити про суїцид, да, про вікові групи, у нас чомусь завжди прийнято говорити про дитячий суїцид, про підлітковий суїцид.
Але ніхто не говорить про те, що у нас пік суїциду у чоловіків приходиться перший десь приблизно 50 років, а другий після 70 років. Там жахлива статистика. Тобто люди поважного віку, які на Заході, наприклад, ще працюють, можуть приносити користь із суспільству, користь суспільству, у нас просто звідчою можуть іти із життя. Угу. Тому що не знають, яким чином їм далі жити. Про це потрібно говорити. І це пов'язано, знову ж таки, з соціальними негараздами, чи це має інші причини? От якщо говорити про чоловіків, яким ви сказали, скільки за... 50, і потім вже другий пік – це після 70 років. Там причини можуть бути безліч, розумієте? І той самий стрес, неможливість переживати адекватно стресову ситуацію, можливо, стан здоров'я. До речі, чоловіки у нас набагато гірше і важче переживають розлучення, ніж жінки. У нас в основному ініціаторками розлучення є жінки. Ох, ці жінки. Як правда? У шлюбу, до речі. Ініціаторки шлюбу теж жінки, так? Так, в основному так. Це така важлива інформація, яку варто взяти на Сама створила. Сама зруйнувала. Так. І легко від цього оговталася, тому що вона все стресостійкіша, так? А чоловік більше живе і довше живе. І ми їх ще хочемо в політику затягти і зробити їх більш соціально активними. Сваряться на мене колеги. Це необхідно, до речі, зробити, щоб на наше суспільство почали дивитися жіночими очима і бачити ті проблеми, які, до речі, не бачать чоловіки. І якраз ось цю токсичну маскулінність, в пастку якої самі чоловіки себе і заганяють. Сильна стать. Порадьте щось чоловікам, які нас дивилися, чи, можливо, жінки теж дивилися? Я би порадила не тільки чоловікам, а порадила б і жінкам, взагалі людям, незалежно від їх статі, реалізовуватися так, як вони того бажають. Не дивитися на гендерні стереотипи, не думати про те, що про них хтось подумає, а жити так, як вони можуть, як вони цього бажають. Угу. Ну що ж, я вам дуже вдячна за цю цікаву розмову. Зоя Шевченко, кандидат філософських наук, доцент кафедри філософії і релігієзнавства Черкаського національного університету. Імені Богдана Хмельницького була гостею нашої студії. Спасибі, що прийшли. Дякую, що запросили. Було дуже приємно поспілкуватися. Мені так само навзаєм. Ще приходьте, буде неодмінно обговоримо про феміністичні рухи в Україні і не тільки. Дякую шановним глядачам за те, що були з нами. Завтра о 19:30 зустрінемось. Бережіть себе і нехай щастить. Жевір, ласуйте на здоров'я!